Черкаське Дніпро зашипів через водорості. Про це свідчать результати аналізів екоінспекції. У відібраних зразках води зафіксовано лише перевищення хімічного споживання кисню, подекуди втричі. Нагадаю, минулими вихідними на пляжі в Червоній Слободі річку раптово вкрила біло-зелена піна, яка до всього ще й шипіла. Тоді очевидці припустили, що винуватцем цього міг бути азот або ж земснаряд, який працював неподалік. Чи безпечно людям відпочивати на цьому пляжі в Червоній Слободі, мають сказати вже в обласній санепідемстанції. Там роблять свої аналізи. Результати обіцяють оприлюднити завтра. По сульфатам, нітритам, нітратам, азотоамонійному, хлоридам, нафтопродуктам не було виявлено перевищення по цим показникам. Це йде природне явище, це йде цвітіння, що за останні 5 років, ми проаналізувавши наші аналізи, ми спостерігаємо, що ця картина із року в рік, що... Я хочу порадити жителям на майбутнє, якщо будуть свідками таких явищ, проявляти ініціативу, брати, відбирати зразки такої води і звертатися в екологічну інспекцію.